Спершу все ж таки хотів би привітати своїх колег з позитивними висновками Єврокомісії щодо виконання Україною вимог для запровадження безвізового режиму між Україною і країнами ЄС. Це успіх всієї української влади, президента, прем'єр-міністра та коаліції «Європейська Україна» в нашому парламенті. Це успіх всієї країни. Я хочу тут підкреслити, якщо ми працюємо разом, працюємо злагоджено, то позитивні результати очевидні. Зараз перед нами стоїть завдання так само злагоджено затвердити зміни до податкового законодавства і прийняття до нового року бюджету. Я наголошую, що президент визначив ці урядові законопроекти як невідкладні. У нас немає часу на суперечки. МВФ вкотре нагадало, якщо Верховна Рада не затверджує держбюджет на 2016 рік з дотриманням вимог МВФ, ми не отримаємо третій транш кредиту. Нікого не хочу лякати, але ми повинні свідомо розуміти, що це поставить під загрозу фінансування АТО, проходження опалювального сезону, своєчасну виплату пенсій і зарплат, а також виконання інших соціальних зобов'язань держави. Наші військові повинні бути підтримані і всі витрати з бюджету для того, щоб відбити російську агресію, повинні бути профінансовані і бюджет повинен бути прийнятий в цьому році. Ми не можемо зірвати процес децентралізації. Ми повинні зайти в новий рік з бюджетом, тому що всі розмови про те, що можна фінансувати 1/12 бюджету у січні, неприпустимі. Вже створено 159 об'єднаних територіальних громад. Там проведено вибори. І громади чекають від нас бюджету. Ми не маємо права зірвати ці процеси. Я вірю, що здоровий глузд переможе популізм та демагогію. Коаліція з гідністю пройде цей іспит на єдність. Наступне. Нам треба врешті-решт розпочати процес приватизації. Необхідно ухвалити закон і поставити крапку. Деякі політикани на кожному кроці кричать про корупцію, а насправді намагаються зберегти свій вплив на державні підприємства. І на сам кінець. Через 10 днів ми матимемо зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Це наше з вами спільне досягнення, досягнення української громади. Закликаю працювати так само єдиною командою, аби в наступні роки Україна якнайшвидше відчула позитивний ефект від реальної інтеграції з Європейським Союзом. Заради цього зовнішньополітичного поступу 2 роки тому ми усі вийшли на Євромайдан. Нас об'єднує спільна мета – Європейська Україна. Таким має бути пріоритет спільної команди – парламенту, президенту та уряду. Дякую.